Центр готовності цивільних у Тернополі провів заняття для тернополян та переселенців. Під час нього військові розповіли, яку зброю використовує РФ проти України та як діяти під час авіаційних та артилерійських обстрілів. Один з інструкторів – ветеран російсько-української війни та волонтер Олександр Цюпа. Каже, найважливіше, що треба пам'ятати цивільним під час обстрілів, потрібно знайти заглиблення та лягти. Ховатися глибоко і не бігати, не геройствувати, не думати, що ви щось можете змінити, коли йдуть до такого плану пострілу. Тому що рефія не веде рахунок, вони не вважають, що люди – це для них розхідний матеріал. Якщо цивільний знайде снаряд, його частину або ж міну, не потрібно їх піднімати, розповідає Олександр. Каже, міна може спрацювати при піднятті або ж при натисканні на неї. Одна із відвідувачок заняття – Ольга Караванська. Вона працює за відвідувачкою клубу села Шляхтинці. Каже, про тренінг дізналась в соцмережах. Мені було цікаво, тому що в мене троє дітей і потрібно, як то кажуть, готуватися до різних моментів, бо ми не знаємо, коли і що збреде в голову нашому сусідові. Тому мені було цікаво подивитися, послухати людей, які щось в цьому розуміються. Юрій Стецюк – адвокат. Каже, також знайшов цей захід у соцмережах і вирішив прийти. Вважаю, що кожен громадянин України, зараз цивільні люди, повинні бути готові до війни, повинні бути готові до артилерійських обстрілів, тобто ми повинні володіти інформацією. Попереднє заняття було із домедичної допомоги, розповів представник Тернопільського центру готовності цивільних Олег Луцишин. На наступному, за його словами, навчатимуть тернополян користуватися стрілецькою зброєю. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.